Вітаю, друзі! Хочу вам показати крутезну яскраву вітрівку для дитини від бренду Cool Love з популярним брендом «Щенячий патруль». Ось такі круті яскраві малюнки, зверху вітряний продувний матеріал. Маємо проїзні кишеньки на замочок спереду, рукавчики на манжетах в гумках з світло, відбиваючи наручниками. Ось та куртка виглядає ззаду. Комфортно розчіпається на замок, захистом від прищіпань, середніх лісова м'ягенька підкладочка, на ручках буде стерва підкладка, а капюшончики без ось такою сіточкою. Дуже яскрава та практична курточка для поціновувачів щенячого патрулю. Можна придбати на нашому сайті hellomami.com.ua.